Так, ну ось така історія. Це зрозуміло. Радикальна партія Олега Ляшка і Батьківщина, у них своя точка зору з цього приводу. Я думаю, що вони так почнуть і в вересні. Да? Там депутати зайдуть у парламент, Батьківщина 2 місця отримала, приймуть присягу, а потім вони такі, вибачте, знову ж таки продовжують ненасильницький мирний протест, сидячий, як було названо. Ну, головне, щоб розкладачки не приносили більше в Верховну Раду, бо, чесно кажучи, це якраз взагалі не смішно, правда? Якось, ну, це сесія, розкладачки були, дрони були, корови, вибачте, біля будівлі землю парламенту. Їли. Я забула, вибачте, ще землю їли. Ну, було таке. Ну, це так, згадали коротенько такі, ну, дійсно, моменти, які не хотіли, щоб вони були у роботі парламенту. У нас зараз є додзвонювач. Добрий вечір. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла задати вопрос і ведучій, і нашому депутату, і експерту. Скажите, пожалуйста, трудовой кодекс распространяется ли на депутатов Верховного Совета? Почему я спрашиваю? Нам обходится всем, ведущим, вашим операторам, мне, пенсионеру, каждый день работы Верховной Рады в 2 миллиона гривен, как нам говорит статистика. Скажите, если кто-то из нас не придет на работу, что нас ожидает? Ой, мене ви просто не побачите більше, якщо я не прийду. Вот ну, це так. Правда. А дякую. Да, і я правда, я відверто, я дуже хочу на море, але собі дозволити не можу. На жаль, чесно, ви просто про море сьогодні багато. Ну так, носимо дещо емоційні такі моменти, але, на жаль, це так, така історія. Але у вас хороше питання було. А трудовий кодекс, ну, ж розписуються на депутатів? Класне питання, дякую вам. Я вам скажу більше, і народні депутати, і всі урядовці, вони так само підпадають під норми кодексу законів про працю. Державні службовці. І більше того, я навіть в трудовій книжці, якщо кому цікаво, я не записаний як народний депутат. Я є член комітету з питань правової політики та правосуддя. У нас одним з елементів роботи є робота в комітетах, інша – це робота в парламентській залі, і третя – це робота з виборцями. Тому так само я взятий на роботу народом України, обраний, взятий на роботу, і на мене так само розповсюджуються норми кодексу законів про працю. Тому, так само, коли ми зараз підемо у вимушену відпустку, як на мене, то ми будемо вимушені писати заяву про те, що ми хочемо піти у відпустку. Якщо ми не напишемо таку заяву, то, власне, грошові кошти на утримання депутатів з 25 липня по 6 вересня виплачуватися не будуть. Тому я думаю, що наші телеглядачі просто не досить правильно проінформовані з приводу того, що хтось там чимось маніпулює. Питання в іншому, що дійсно є багато народних депутатів, яким ці гроші в принципі не потрібні, але, на жаль, вони їх беруть, і ще й беруть компенсацію за житло, і за проїзд, і багато-багато чого іншого. Тому я думаю, що ці стереотипи, які сьогодні ми також в ефірі почули, що депутат – це абсолютно засмаглий, зажирілий людина, да, то ми повинні їх ламати, і цей парламент вже частково їх зламав. Оскільки у нас багато депутатів їздить і на метро, як це комусь не смішно чути, але дійсно їздять на метро, живуть в готелі «Київ», оскільки більше немає де жити дійсно, а не через те, що вони хочуть використати все і висмоктати з держави все, що вона їм дає. Тому я думаю, що якраз це питання треба вже припиняти, але я думаю, що якраз от дострокові вибори, про які ми говоримо, вони цю ситуацію не змінять на краще. Я думаю, що цей парламент повинен все ж таки допрацювати свій термін і вже за результатами тих реформ, які ми почали, ми повинні будемо робити висновки, і тоді вже наші всі громадяни будуть робити висновок, хто чим займався, де відпочивав і які результати конкретно його роботи. Я, розумієте, тут дещо є розуміння і сприйняття в парламенті, і в уряді, наприклад, на вищих шарах суспільно-політичної ситуації, але якщо, знову ж таки, більш подивитися приземлено і навіть зайти в те саме відділення Ощадбанку, коли люди сплачують всі ці свої платіжки, і послухати, про що люди говорять, який є рівень роздратування і емоційного виснаження і пошуків, яким чином змінити цю ситуацію і вийти з цієї бідності, ну, звичайно, що страшно стає. І основне, звичайно, що проблема в чому, що такі розмови, вони виникають не на пустому полі, а після, звичайно, що такої прокачки і розкачки ситуації в парламенті. Тому я, звичайно, що як експерт, як людина не зацікавлена в жодних політичних партіях,
прогнозую, що якщо цей човен хитати, він розхитається рано чи пізно. І, звичайно, що можуть і відбутися і вибори, і парламентські, і президентські, але існує ризик, що цей човен і переверне тих, хто його хитає. Тому тут, звичайно, що варто зважувати самі ризики і за, і проти. Але інше питання, що от коли телеглядачі телефонують і кажуть, такі цифри оперують, так, вони ж не з'являються звідкись там. І, звичайно, що ми знаємо, звідки ці цифри йдуть і хто їх озвучує. Редактор підказує, що додзвонювачка ще раз зателефонувала і попросила, що додатково таку ремарочку, а яка відповідальність депутата за невідвідування сесії? Правильно, да, я зрозуміла зараз, да? На жаль, зараз відповідальності це жодної немає, оскільки ми повинні міняти регламент. І коли пан Парубій, як голова парламенту, ставив це питання, щоб просто включити в порядок денний зміни до регламенту, які якраз передбачають і дисципліну, і відповідальність, то, на жаль, наші депутати не змогли взагалі його включити в порядок денний. І це питання не тільки до опозиційних сил, це питання також і до деяких представників коаліції, на жаль. Тому я думаю, що все ж таки Народний фронт і Андрій Парубій будемо ініціювати разом ці питання вже з вересня, і ми не повинні його лишати осторонь, однозначно. Ну, треба змінювати регламент, правда? Треба, я не знаю, як можна депутатів зараз, я взагалі про парламент, дисциплінувати. Тут, розумієте, тут навіть питання не в регламенті, питання навіть самій морально-етичній складовій поведінці депутатів. Да, тобто, я взагалі не розумію, я просто не розумію, як можна не приходити. От чесно, я якби була в парламенті, це перше, ще відверто вам кажу, я була б не те, що на всіх, я на годині буряду, це для мене, напевно, що один з найцікавіших днів був, бо там важливі питання піднімаються. Взагалі не присутні у п'ятницю. Таке враження, що п'ятниця плавно з четвер, ніч четверга переплила плавно в п'ятницю, і далі так субота, неділя, понеділок, ну там погоджувальна рада, може ще там, вибачте, поспати. Я вибачаю, ну вже вівторок треба прийти попрацювати. Це професійна складова, це один компонент, але є ще морально-етична поведінка, скажімо, є енна кількість депутатів, які б'ються, наприклад, які порушують взагалі регламентні засади. Пам'ятаємо ці ситуації з цими дронами, з рукоприкладством, певними нецензурними різними висловами і тому подібне. Це все створює імідж і парламентаризму, і взагалі особи, яка представляє фактично інтереси держави. Тому тут, звичайно, що якість, є куди рости і є над чим працювати. Знову ж таки, питання навчання, оскільки одна із основних проблем, чому от ми завжди скаржимося на сам депутатський корпус, це відсутність фактично партійного зростання людей, які приходять і стають депутатами, це відсутність партійної традиції сильної, оскільки людина має рости, скажімо, від там депутата якоїсь місцевої ради і далі, поки тебе не делегують аж на самий найвищий рівень законодавчої влади. А так більшість людей, звичайно, що вони або випадково потрапляють в парламент, або є представниками, скажімо, певних партій, які є, скажімо, проектами без історії. Так, у нас дві хвилини, я єдине буквально дуже коротко, шановні глядачі, вже сплила ця інформація, багато хто її міг почути, побачити або озвучити. В нашій студії також ця інформація була озвучена з гостями. Сьогодні, я просто вже так постфактом, але будемо чекати результатів. Сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман звернувся до Служби безпеки України з проханням перевірити розміщену в мережі інтернет-інформацію щодо перебування у місті Донецьк міністра енергетики та вугільної промисловості і України Ігоря Насалика. Про це повідомляє прес-служба уряду. Прем'єр попросив проінформувати Кабінет міністрів про результати перевірки. Як будуть результати, ми обов'язково теж будемо вам їх озвучувати. Що сталося, можливо, хтось знає, хтось не знає, але тема зараз дійсно обговорюється. Раніше в сюжеті на одній з програм, досить таких потужних, на одному з національних каналів було показано, що Насалик спілкується з «Провугілля» із самопроголошеним міністром доходів та зборів ДНР Олександром Тимофєєвим, позивний Ташкента. До речі, вже Насалик в одному з ефірів днями озвучив і сказав, що їздив до самопроголошеної ДНР у лютому 2015 року під виглядом журналіста, щоб знайти полоненого військового з міста Калуш. Чи підтвердиться ця інформація, що скаже Служба безпеки України? Результати будемо, я думаю, що їх озвучить Володимир Гройсман, взяв це під особистий контроль, тому що тема, ну, резонансне питання. Що ж, власне, робив нинішній міністр енергетики? Ну, Савченко взагалі закликає вести переговори путінським і Захарченко. Погоджуюсь, у нас щось таке відбувається. Ні, вибачте,
пішли по релігіозному принципу, теж виступають, ходяться інші. Але треба, щоб всі працювали. Я буду вам зараз дякувати. Завтра, шановні глядачі, ще теж наперед забігаючи, завтра цього ефіру і першого так самого о 7 годині не буде. Але трансляція буде продовжуватися на телеканалі «Київ». І це буде трансляція спецпроекту «Євробачення-2017. Битва міст». Тому не пропустіть, я думаю, що вам це буде цікаво. Ми ж долучимося до прямого ефіру вже о 9 годині. Буде єдиний завтра ефір. Але це буде потужний аналітичний ефір. Завтра не пропустіть о 9, а о 7 і о 8 для всіх вас спецпроект «Євробачення-2017. Битва міст». Сьогодні ж не кажу вам до побачення. В нашій студії зараз ще раз озвучу, були Андрій Помазанов, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Народний фронт», і Анатолій Октисюк, політичний експерт Міжнародного центру перспективних досліджень. Попереду оновлений випуск новин новин спорту. Після того повертаємося в ефір. Ой, як обіцяла, повністю проаналізуємо 7 округів, проміжні вибори, хто виграв і за що ви голосували. Будьте з нами, не пропустіть.